Впродовж останніх років в Україні активно змінюють назви вулиць. Одні підтримують такі новації, інші б'ють на сполох, бо треба змінювати документи та вивчати місто спочатку. Як такі зміни впливають на міський бюджет – дивіться далі. У 2016 році у Сумах перейменували близько 100 вулиць, які хоч якось пов'язані з комуністичним минулим. Наразі до цього списку хочуть додати ще й радянських письменників. Вже більше ніж півроку у стінах міської ради обговорюють питання зміни назви вулиці Горького. Ще тоді більшість опитаних сумчан виступили проти такої пропозиції. Горький писатель, писатель, який пострадав від совєтської влади. Зачем переименовувати? Проблеми створювати люди. Я вважаю, що не стоїть цього робити. Я розумію Леніна, Сталіна і тому подобне. А Горький є писатель. Я не розумію, навіщо це все міняти, якщо історія залишається нашою історією. З того, що ти поміняєш назву вулицю, історію ти не перепишеш. Як запевняють чиновники, змінювати назву вулиці у паспорті на сторінці прописки не обов'язково, за винятком, коли плануєш продати свою нерухомість. Ті ж, хто бажає це зробити, має можливість переоформити документи за рахунок держави протягом півроку з часу перейменування, після вже за власний кошт. А ось приватним підприємцям складніше. Во-первых, это целая, ну, проблема с оформлением документов. У человека может быть ряд документов, на него будут хоть оформлены какие-то организации и все остальное. При переименовании улицы ему эта процедура должна повторяться второй раз. Это второй раз человеку нужно заплатить налоги, сборы в контролирующие органы. Окрім цього, за кошт місцевих бюджетів змінюють показчики вулиць. За 2017 рік у системі тендерних закупівель «Прозоро» виставлені 3 лоти на закупки та монтаж табличок з загальною вартістю майже 350 тисяч гривень. Цьогоріч також продовжують їх заміну. На 2018 рік закладено кошти 100 тисяч гривень на показчики вулиці. Один показчик вулиці з його виготовленням, установкою, транспортуванням коштує 280 гривень. Сумчани ж вважають, що краще б ці кошти направили на інші міські потреби. Это, да, действительно, лишняя трата денег. Опять же таки, это народные деньги, которые сейчас зарабатываются все тяжелее и тяжелее. Мы все помним, что деньги поступают нам, основная часть бюджета, это налоги и сборы, порядка 80%. Поэтому максимально нужно рационально использовать, в том числе и на переименование улиц. Тетяна Корнієнко, Олександр Олексієнко, новини СТС.